І за рахунок цих коштів добудувати ці 3 поверхи. Ну, тобто це вже буде трішки дорожче для тих людей, які будуть купувати ось цю частину. Але саме з точки зору інвестора, саме з точки зору людини, яка вже вклала кошти, і навіть, можливо, її поверх вже і збудований. І що їм робити? Чи тиснути на забудовника, чи, можливо, ще якісь є важелі впливу? Якщо забудовник, будемо так казати, живий, тобто він активно працює, так, я вважаю, що інвестори мають тиснути на забудовника. Угу. Забудовника, повірте, є можливості, є кошти, є варіанти для того, щоб цей проєкт завершити. Угу. Добудовувати якісь додаткові квадратні метри – також варіант. Проте ми не забуваємо, що це треба переробляти повністю дозвільну документацію. Це треба розуміти навантаження на мережу. Угу. Бо коли проєкт він затверджувався, там вже враховувалася і каналізація, і яка, скільки води треба, скільки електрики. Якщо додатково додається, треба розуміти, що треба додатково брати і ці потужності. Угу. Вже не все так просто. Є такі просто варіанти, я знаю, там в Борисполі, я знаю, таким чином виходили з ситуації, просто добудовували ще певні поверхи, виникало більше об'єктів, таким чином вирішували питання і діючих інвесторів, так, які чекають свої там об'єкти, і додатково ще забудовник отримував, ці забудовники заходили з власними грошами. Тобто теоретично такий варіант можливий для вирішення. І практично вони реалізуються. Угу. От. З іншого боку, я вважаю, що це довгий шлях. Треба тиснути на забудовника, я не знаю, це вже шахрайство. Певне, да? Тобто гроші були залучені, і вони розуміли, що цих грошей не вистачить, і не буде добудований об'єкт. Тобто це був обман. Так. Тому треба через правоохоронні органи, в тому числі, тиснути на забудовник. Так, дякую дуже. Добрий день, слухаємо вас. Добрий день. Хочу запитати вашого гостя про таке. Зараз в передмісті дуже поширене будівництво на індивідуальних ділянках під забудову одного будинку жилого, многоквартирних будинків. То як там також є якісь проблеми? Я навіть чула, що десь в Ірпінській зоні навіть продавали разом вже з жильцями. В них, мабуть, і був цей акт приватизації, але вони десь в інтернеті зловили, що це їхній будинок виставляється на торги, бо забудовник, власник цієї ділянки, комусь залишилась вина, гроші, і ці гроші рішили таким чином, за аукціоном продати і все. І багато такого передмістя, я знаю, що будинки на індивідуальних ділянках, це. Чи є в цьому там проблеми, чи це теж з почтовою адресою? Дякуємо дуже, дуже дякуємо. Зараз прокоментуємо, прошу. Знаєте, така проблема існує, дійсно, ви правильно все чули, це є в Київській області. Саме в тих містечках, які ви називали, Ірпінь. Угу. Це є проблема в чому? Я вважаю, що будується будинок на земельній ділянці, яка не відводилась за цільовим призначенням для будівництва такого будинку. Як правило, це є земельні ділянки для будівництва індивідуального житлового будинку, ну, тобто звичайного житлового будинку. Проте, ну, не знаю, умільці, як то кажуть, у нас в країні дуже багато, хто може вигадувати. Вони придумали таку схему на таких земельних ділянках будувати багатоповерхові, багатоквартирні житлові будинки, порушуючи цільове використання. Це є проблема чому? Тому що дійсно власником земельної ділянки залишається одна особа, так, а через певний період власником об'єкту, на кого об'єктів навіть, на якому збудований цей будинок, є інші власники. У нас зрозуміло, що згідно з цивільним і земельним законодавством, власник нерухомості, нерухомого майна, він є автоматично власником земельної ділянки. І коли потім люди отримують, інвестори отримують у власність квартири, проте земельна ділянка залишається у власності іншої особи, це колапс, і ніхто не знає, як перевести цю земельну ділянку на цих осіб, які були інвесторами, стали власниками квартир. Угу. І навіть є такі зловживання, коли особа, власник земельної ділянки, вона намагається нав'язати свою, я знаю такі випадки, коли нав'язуються свої управляючі компанії для такого будинку. Спеціально створені, так. Спеціально створені. Встановлюються достатньо такі чималі тарифи. І якщо люди не погоджуються з такими тарифами, то власник земельної ділянки починає навіть блокувати там проїзд на земельну ділянку і все таке інше. Тобто є такі навіть
конфлікт інтересів між власниками квартири, власником земельної ділянки. Що робити, якщо така ситуація? Знаєте, я вважаю, що треба робити власникам, створювати, ну, напевно, це буде ОСББ, бо немає іншої поки форми у нас управління житловим будинком, такої внутрішньої форми управління. Створювати ОСББ, звертатися до органів місцевого самоврядування і переводити на себе цю земельну ділянку. Тому що власник земельної ділянки, він вже, по суті, не може бути власником, тому що на земельній ділянці знаходиться об'єкт, який належить іншому особам. Так, це вже буде автоматично їх земельна ділянка. На законодавчому рівні це питання не вирішено до кінця. Вирішено. Так само треба схемами на схеми виходить працювати. Так. Думати, яким чином. Схеми виникають кожен день, і треба швидко їх якось реагувати, так само реагувати і узаконювати, я не знаю, щоб було всім вигідно і всім було цікаво. Так, у нас є ще одне запитання. Добрий день, слухаємо вас. Або? Добрий день. Або, добрий день. Добрий день. Добрий день. Прошу. У мене таке питання. Або, знову таки передмістя. Добрий день. Питання знову таки поштової адреси. Передмістя. Перепрошую. Питання конкретне. Будинок зданий в експлуатацію, є акт прийомки, здачі в експлуатацію. В експлуатацію у 2003 році. 2003 рік. Є технічний паспорт. Так. Є технічний паспорт. Третій. Так, відійдіть від телевізора, спілкуйтеся з телефоном, будь ласка. Ви будете нас краще чути. Є технічний паспорт у нас і... Добре, зрозуміла, дякую. Так. Є технічний паспорт у вас, і що ж? Так. Є технічний... Ми не могли приватизувати будинок, тому що не була приватизована земельна ділянка. І у вас немає адреси. Говорить, і у вас немає... Зараз ми її приватизували. І хочемо приватизувати будинок, але виникло питання, знову ж таки, поштової адреси. У вас є запитання, чому не додають? Я не зрозумів, це індивідуальний будинок чи багато квартир? Індивідуальний. А, індивідуальний. Тобто це не є багато, це ви не інвестували, ви, напевно. А земельна ділянка, як ви її? У вас вона є власність на земельну ділянку? Право власності на земельну ділянку є у вас? Є. Але немає права власності. Немає поштової адреси. Ну, я не знаю, треба... Дякуємо за те, що зателефонували. Прошу. Так, швиденько, як ви можна... Ви знаєте, я вважаю, що є право власності на земельну ділянку державної акт, ну, 2003 рік це був державний акт на право власності на земельну ділянку. Якщо будинок був збудований з усіма, витримані всі процеси, тобто введений в експлуатацію і отримана декларація чи там дозвіл на початок робіт, я не бачу проблем для отримання поштової адреси. Можливо, це земельна ділянка відведена була як підсадівництво. У нас таке дуже часто буває, коли у нас відведено підсадівництво, а на місці садівництва у нас зростають земельні зростають об'єкти, достатньо такі великі. Там дійсно дуже непросто отримати поштову адресу, тому що там не співпадає у нас цільове призначення земельної ділянки. Тобто там не садовий будиночок збудований, там збудований повноцінний житловий будинок. Вже в такому випадку отримати, знаєте, через суд я знаю, є випадки, коли, наприклад, там реєструються в таких будинках, тобто отримують право на реєстрацію. Та, напевно, і поштову адресу можна якось зініціювати, щоб отримати поштову адресу на цей земельний ділянок. Треба там висновок отримувати, що це саме житловий будинок. От через висновок треба йти. Так, я вам дуже дякую, пане Юрію. Так, ми останній телефонний дзвінок швиденько, тому що вже немає часу. Але я вам дуже дякую за те, що ви до нас сьогодні прийшли і проконсультували. Дякую за розмову. Я нагадаю, що про інвестиції в будівництво ми сьогодні говорили з головою правового комітету Асоціації фахівців нерухомості України паном Юрієм Пітою. На цьому ми завершимо юридичну консультацію і йдемо далі до порад лікаря про діяльність Київської міської клінічної лікарні номер 1. І, зокрема, про сучасні можливості лікування варикозної хвороби. На базі цього закладу ми розкажемо вже після короткої реклами. Будьте з нами і не перемикайтесь.